Астрід Ліндгрен Расмус Волоцюга. ЧАСТИНА друга Розділ Третій. Що ти тепер скажеш? мовив гунар, коли бричка зникла. Вони завжди вибирають дівчат з кучерявим волоссям. Я ж тобі казав. Расмус кивнув головою. Так воно й було. Хлопці не мали жодної надії, якщо поблизу були кучеряві дівчата. А все ж таки, невже зовсім неможливо, щоб десь на світі знайшлася людина, яка захотіла б мати за дитину хлопчика з рівним чубом. Хтось єдиний, десь далеко за поворотом дороги. Слухай, я знаю, що треба зробити, жваво сказав Расмус. Треба втекти звідси і самому напитати собі батьків. Як це? Яких батьків? Гунар нічогісінько не розумів. Таких, що захочуть тебе, коли не буде з кого вибирати, їм доведеться взяти тебе, хоч ти не кучерявий. Ти такий йолоб, мовив гунар. Уявляю собі, як ти пішов би до шуліки і сказав Вибачте, я сьогодні не можу полоти картоплю, бо мені треба йти напитати когось, хто б захотів узяти мене за дитину. Сам ти йолоп. Звичайно, треба йти, не спитавшись шуліки, втекти звідси, збагнув. А як же, тікай. Мовив гунар, ти любесенько вернешся, коли зголоднієш, і якщо досі тобі не давали різок, то тоді неодмінно дадуть. Коли гунар згадав про різки, Расмус здригнувся. Як можна було забути про те страхіття, що чекало на нього? Адже панна Шуліка мала дати йому різок, він був майже певен цього. Від цієї думки Расмус весь похолов. Ходімо, краще гратися у м'яча, сказав гунар. Ти ж бо не думаєш тікати зараз. Гунар поклав йому руку на плече він був добрий, і його рука ніби захищала Расмуса. Йому полегшало, і він пішов із гунаром на майданчик. Там усі оточили колом великого Петра, що манірно всміхався і дріботів ногами, вдаючи з себе купчиху. Як тебе звати, дитино, мовив він і погладив Елуа по голові. Тобі ж гарно в естергазі, правда? Ти бачив колись машину, ти мочишся в штанці? Ніхто не чув, щоб останні слова купчиха справді казала, а проте всі вдоволено зареготали. Приємно було познущатися з цієї пані, яка принесла їм стільки таємного хвилювання і стільки таємної туги, і яка більше ніколи не повернеться, з пані, яка приїздила в гарному блакитному капелюшку із мережевною парасолькою. Ану, глянь на хлопця з шапликом, вигукнув великий Петр, коли Расмус із Гунаром підійшли до гурту. Які ж штуки з водою ти думаєш показати завтра ж у ліці? Расмус не мав ніякого бажання говорити про штуки з водою, та коли вже великий Петр зласкавився звернутись до нього, треба було показати себе. Там, мабуть, попрошу в садівника шланга і добряче полю її, зарозуміло відповів він. Усі схвально засміялися, і підбадьорений Расмус повів далі або роздобуду пожежну помпу і як слід обмию її. Дивно, що ніхто не засміявся з цих його слів. Діти раптом заніміли, тільки дивилися на щось позад Расмуса. В нього прикро залоскотіло в животі. Він і собі обернувся глянути, що там таке. То була Шуліка, шуліка в чорному плащі з буфами на рукавах. І в ошатному капелюшку на голові. Тітка Ольга казала, що вона мала йти до священика на каву. Господи Боже, чого ти привів її сюди саме цієї миті? А що, ти мене як слід обмиєш, мовила панна Шуліка зовсім не сердито. Здавалося, це її навіть розважало. З'явишся завтра до мене в кімнаті о восьмій годині і побачимо, хто кого обмиє. Добре, шанно Поліко, плутаючи слова, відповів Расмус. Він не тямився зляку. Панна Шуліка втомлено похитала головою. Шанно Поліко, просто не збагну, що сьогодні з тобою діється, Расмусе. І вона пішла. Тепер Расмус знав, що його ніхто не врятує. Він, напевне, пропав, пропав навіки. Різок йому не минути, та він і визнавав, що заслужив їх. Не можна було безкарно наробити за один день стільки дурниць. Пусте, вона б'є не дуже боляче, спробував його втішити великий Петер. Це зовсім не страшна кара, нема тобі чого хнюпитись. Та Расмуса досі ще не били різками, і він був певний, що не витримає такої кари, «Ні за що в світі не витримає. Ох, чому він не сидить поряд із Купчихою і не їде геть із Вестергаги? Отже, якщо все зважити, для нього лишається тільки одне тікати. Він не переживе ночі з думкою про те, що вранці доведеться йти до панни шуліки, щоб вона відшмагала його, але ж не вирушить він у дорогу сам, і з ним мусить піти й гунар, мусить. Він побалакає з гунаром, проситиме і благатиме його, щоб той тікав разом із ним. Не можна гаяти часу годин за дві їм треба вже вирушати. Нарешті цей довгий день скінчився. Пора було йти спати, але ніхто не квапився лягати. Панни шуліки не було, і чергувала тітка Ольга, а діти її не слухали. Дівчатка ще скорилася, коли вона гримнула на них. Але хлопців їй довелося заганяти в ліжко, мов упертих бичків. Нікому не хотілося заходити в спальню і лягати. Коли на дворі стояв такий чудовий, ясний літній вечір. Расмус весь час тримався біля Гунара, і коли вони роздягалися, прошепотів йому Гунаре, я вирішив тікати цієї ночі. Ти ж підеш зі мною? У відповідь той дав йому доброго штовхана й сказав Не верзи дурниць. Чого тобі тікати? Расмус не хотів признаватись, що злякався різок, тому відповів досить із мене цього притулку. Я хочу пошукати собі іншого місця. Ну що ж, тікай, спокійно мовив Гунар. Тільки шкода мені буде тебе, коли ти повернешся. Я ніколи не повернуся. Його слова заброніли моторошно. Расмус сам здригнувся, коли їх вимовив. Він жив у Вестергазі з самого малку. не пам'ятав жодної іншої домівки і жодної матері, крім панни шуліки. Справді, страшно було собі уявити, що він має зникнути назавжди, та й не міг він собі уявити, що вже не побачить шуліки. Не тому, що любив її, а однаково, колись кілька років тому, одного вечора, як Расму собі стріляло у вусі, вона взяла його на коліна. Він був прихилився до її плеча, і вона заспівала йому немає кращого на світі. Він тоді так любив її, що довго любив і навіть мріяв. Щоб у нього знов почало стріляти у Вусі, але у Вусі йому вже не стріляло, панна шуліка більше не турбувалася про нього і майже ніколи не гладила по голові, коли ввечері робила обхід. А тепер вона хоче відшмагати його буде більше, ніж справедливо, як він утече, а однаково, йому самому здавалися страшними слова, я ніколи не повернуся». Та ще й гунар каже, що не тікатиме з ним. Отже Расмус і його більше ніколи не побачить. а це найгірше з усього уявити собі, що він не побачить більше гунара, найкращого свого приятеля. Їхні ліжка стояли поряд. Вони сиділи в школі на одній лавці і колись стали побратимами. За курником прокололи собі пальці і змішали свою кров. А тепер гунар не хоче тікати з ним. Расмус аж розсердився на нього. Ти що, справді думаєш, обрости мохом у Вестергазі? Ми побалакаємо про це, коли ти повернешся, відповів гунар. Я ніколи не повернуся, запевнив його Расмус, і від своїх слів знов здригнувся. Того вечора у спальні було гамірно, адже Шуліка пішла в гості, а з тітки Ольги можна було скільки завгодно варити воду, сказав великий Петер. Хлопці билися, жартували, викидали різні коники і все не хотіли лягати, аж поки з'явилася тітка Ольга, червона з люті, і заявила, що розкаже все пані шуліці. Тоді вже довелося залізти в ліжка, але й там не обов'язково було спокійно лежати і чекати сну. Я королівської крові, почав Альбіну в своєму кутку. Він завжди так починав, тому його прозвали Альбін королівської крові. Він запевняв, що його батько походить із королівської родини і що сам він опинився у Вестергазі помилково. Опинився тут, як був іще гарненьким немовлям, сказав він, та коли я виросту, то знайду свого батька і тоді побачимо, чи я правда. Той, хто був до мене добрий, отримає подарунки, багато різних подарунків. Дякую, ваша величносте, мовив великий Петер. Розкажіть, що ми отримаємо. Вони постійно поверталися до цієї гри. Ніхто, крім самого Альбіна, не вірив, що він королівської крові, і ніхто, крім того ж таки Альбіна, не вірив, що він колись зможе подарувати комусь бодай п'ять ери. Та всі діти мріяли про речі, яких вони ніколи не мали і ніколи не отримають. Тому залюбки слухали, як Альбін, лежачи в ліжку вечорами, роздаровував праворуч і ліворуч. Велосипеди, книжки, веселі ігри. Расмусові також подобалася ця розвага, та сьогодні в нього було тільки одне бажання щоб усі якнайшвидше поснули. Його ніби напала якась сверблячка, наче всі неприємності того дня залізли йому під шкіру і ятрили її, підганяли його, щоб він швидше вирушав. За відчиненим вікном стояла ясна літня ніч. Усе огорнула глибока тиша, і в тій тиші не було ніяких різок, що їх треба боятися. І, може, десь там, ген далеко, для хлопчика сироти з рівним чубом було краще місце, ніж вестергаський притулок. Расмус на хвилину задрімав, але прокинувся від власного неспокою і відчув, що пора йти. У спальні тепер було тихо, тільки Елув, як звичайно, хропів і тихо сопіли інші хлопці. Расмус обережно підвівся з постелі і перебіг очима по рядах ліжок, щоб переконатися, чи всі сплять. Хлопці спали. Альбін королівської крові уві сні щось мурмотів. Еміль кидався, як завжди, але всі спали. Навіть гунар, його скуйовджена голова тихо й мирно лежала на подушці. Його не турбувало те, що цієї хвилини з вестергайського притулку зникає його найкращий приятель. Расмус зітхнув як Гонар зажуриться, коли прокинеться вранці і побачить, що Расмус справді втік. Він не сказав би так спокійно. Що ж, тікай, якби щиро повірив, що Расмус таки надумав утекти. Він не розумів, що Расмус мусив тікати, бо це легше, ніж різки. Расмус знову зітхнув. Інші хлопці, звичайно, вважали, що різки не таке страшне лихо. Щоб через них переживати. Це тільки він волів би ну майже волів би померти, ніж дістати різок. Він якомога тихіше виліз із постелі і одягнувся. Серце в нього стокотіло якось дивно. Ноги теж були якісь дивні, вони, напевно, не хотіли тікати, а то чого б так тремтіли? Расмус засунув руки в кишеню. Там він тримав черепашку й монету п'ять ере, не такий великий скарб, щоб пускатися з ним у дорогу. Але принаймні з голоду не помреш. Булочкою і чашку молока він завжди може на них купити. Черепашка була гарна і прохолодна на дотик, але за неї нічого не купиш, її він залишить. Черепашку візьме Гунар на пам'ять про свого навіки відданого приятеля сиріцького притулку. Коли він уранці прокинеться, Расмуса тут уже не буде, але на краєчку його ліжка лежатиме гарна, прегарна черепашка. Расмус проковтнув клубочок у горлі і поклав черепашку на краєчок свого ліжка. Він трохи постояв, стримуючи плач і дослухаючись до глибокого подиху гуннара, тоді простяг руку до його голови на подушці і обережно погладив брудним, потрісканим вказівним пальцем його шорсткого чуба. Властиво, не погладив, він тільки хотів доторкнутися до свого найкращого приятеля востаннє. Бо вже ніколи більше не доторкнеться. Прощавай, гунаре, тихо промурмотів він. І тихо рушив, бо соняш до дверей. Там він зупинився і прислухався. Серце в нього калатало в грудях. Потім він відчинив двері рукою, що з напруження вкрилася холодним потом, і знов зупинився, лаючи двері, які так страхітливо репіли. Сходи вниз до кухні теж репіли – Ох, якби зараз надійшла панна Шуліка, що б він їй сказав? Що в нього болить живіт і йому треба вийти? Ні. Так легко панну Шуліку не обдуриш. Не завадило позяти з собою якихось харчів. Расмус поторсав двері до комори, замкнені. Хлібниці в кухні теж виявилися прикропорожні. Він знайшов тільки маленьку жалюгідну скоринку і сховав її до кишені. Тепер можна й вирушати. Вікно в кухні було відчинене. Треба тільки вилізти на стіл біля нього, і він одним скоком опиниться на волі. Та тієї миті він почув кроки на стежці, кроки, яких не можна було сплутати ні з чиїми іншими. Це верталася з гостей у священика панна Шуліка. Расмус відчув, як під ним підігнулися ноги. Тепер він пропав. Якщо Шуліка зайде через кухню, йому нема порятунку. Бо як він пояснить, чого опинився в кухні об одинадцятій годині ночі. Він прислухався, похоловши зляку. Мабуть, є ще невеличка надія, що завідувачка зайде через веранду. Даремна надія. Ось її хода вже почулася в сінях. Ось вона береться за дужку дверей. Расмусові закляклі ноги раптом ожили, і він шаснув підскладений стіл. Потім натяг і обсмикав скатертину, щоб якомога більше затулити себе. Наступної миті панна шуліка була вже в кухні. Расмусові здалося, що настала його остання година, бо хіба така нажахана людина може вижити? Серце його мало не вискакувало з грудей. Білої літньої ночі у великій старомодній кухні було добре видно кожен куток. Пані шуліці досить тільки ледь упустити очі, і вона помітить Расмуса, що сидить під столом. Наче переляканий заєць. Та в панни шуліки, видно, було на думці щось інше, вона спинилася посеред кухні і замурмотіла сама до себе. Клопіт, клопіт, самий клопіт і більше нічого. Хоч який Расмус був нажаханий, а однаково це мурмотіння вразило його, який у завідувачки був клопіт. Подумати тільки він так і не довідається, який у неї клопіт, бо він ж бачить її востаннє. Принаймні сподівається, що востаннє. Панна, шуліка, стоячи посеред кухні, вийняла з капелюшка шпильку. Потім тяжко зітхнула і вийшла з кухні. Двері легенько хряснувши, зачинилися за нею, і Расмусові здалося, що кращого звуку він не чув у житті. Він і далі сидів під столом, напружено прислухаючись так він почекав кілька болісних секунд, тоді якомога швидше виліз на підвіконня, незграбно стрибнув униз. І опинився у траві. Трава була мокра від роси і здалася йому босому холодною. Повітря теж було прохолодне, зате дихалось ним легко. Це було повітря волі. Так, він став вільний, хвалити бога, тепер він вільний. Та радість його виявилась передчасною пролунав звук, який так його налякав, що він мало не збожеволів. Вікно в кімнаті панни шуліки на горі зненацька відчинилося. Расмус почув, як дзенькнула защіпка, і побачив у ньому високу темну постать панни Шуліки, що дивилася в його напрямку. З розпачу він притулився до стовбура яблуні так, ніби хотів прирости до нього, і затамував подих, чекаючи, що буде далі. Там є хтось. гукнула панна Шуліка. Расмус затремтів від того голосу, який так добре знав. Він розумів, що найкраще озватися до неї, перш ніж вона помітить його, буде гірше, якщо він мовчатиме, але губи в нього так тремтіли, що він не міг вимовити й слова, тільки стояв, нажахано втупивши очі в темну постать у відчиненому вікні. Йому здавалося, що панна Шуліка дивиться просто на нього і ось-ось погукає його на ім'я. Дивно. Але вона не погукала його, а зненацька знов зачинила вікно і зникла в кімнаті. Расмус відітхнув з полегкістю, він невиразно бачив її в глибині кімнати. Расмус відітхнув з полегкістю, він невиразно бачив її в глибині кімнати, та ось вона вімкнула світло, в кімнаті стало видно, і він помітив тінь панни шуліки на стіні з блакитними шпалерами та фотографією королівської родини. Подумати тільки він більше ніколи не побачить цієї фотографії і картини з зображенням Ісуса перед Пілатом, що висіла на протилежній стіні. Шкода, бо на них так приємно було дивитися, коли доводилося з якоїсь нагоди заходити до кімнати панни Шуліки. Та тепер, хвалити Бога, такої нагоди вже не буде. Завтра, о восьмій, він не прийде до неї. Цього він уже був певен, і нехай собі тими картинами милується, хто хоче. Йому кортіло швидше піти геть, проте він не міг відірватися від стовбура, поки довга тінь танцювала по стінах. Було страшно й цікаво стояти тут, у садку і дивитися нашу ліку, коли вона цього не знала. Прощавайте, моя люба, подумав Расмус. Ви могли б частіше гладити мене вечорами, тоді б я напевне залишився. А так прощавайте, люба моя, бачите, як воно виходить. Може, панна Шуліка почула, що він думав, бо вона опустила завісу, наче попрощалася з ним, наче замкнула від нього цілий вестергайський притулок і залишила його самого на дворі серед ночі. Расмус і далі стояв у затінку яблуні і дивився на будинок, що був його домівкою. Це був білий старомодний будинок, і тепер уночі з темними шибками, оточений темними крислатими деревами. Він здавався дуже гарним, принаймні Расмусові здавався гарним, бо тітка Ольга казала, що це жахлива стара руїна, в якій неможливо підтримувати чистоту. Певна, що є кращі житла, він повинен знайти собі справді гарне місце адже на світі є багато купчих. Расмус побіг мокрою травою поміж яблунями до добрами, за нею в'юнилася дорога. Літньої ночі вона була схожа на широку сіру стрічку, І Размус побіг тією стрічкою. Розділ четвертий. Я не боюсь на стежині зеленій. Так мовилося в одному вірші, якого читала вчителька в школі. У вірші йшлося про хлопчика, що також був уночі сам на дворі. Хіба він гірший за того хлопчика вугляра? Та як же страшно бути самому? Він до такого не звик. У притулку його весь час оточували люди, і коли він хотів бути сам, то мусив ховатися у відходку або вилазити на липу. У Вестергазі діти справді шукали самоти, але самота в полі серед літньої ночі була для нього цілком нова, такої непорушної тиші, як цієї прохолодної безвітряної ночі з блідими зірками. Расмус іще ніколи не переживав, і вона його лякала. Він боявся тієї тиші і того дивного примарного світла, в якому все здавалося несправжнім. Він тільки ввісні бачив краєвиди, що купалися в такому непорушному світлі, і досі не знав, що саме такий вигляд мають літні ночі. Зляканий, і змерзлий, размус чимдуж біг дорогою, його босі ноги виляскували по землі, він поспішав. Головна дорога була небезпечна. Якби йому там хтось трапився, то зрозумів би, що він утікач. Та була ще бічна дорога через луки, адже й вона вела у світ вузенький, звивистий потівець, яким узимку возили дерево, а влітку молоко з пасовиська, куди виганяли худобу. Там уже, напевно, ніхто не зустрінеться і не здивується, що він робить тут сам серед ночі. А однак ворасмус трохи завагався, перш ніж ступити на той потівець. Шлях був наче зачарований і викликав у його серці острах. Навколо темніли кущі ліщини і сумно шелестіли осики, хоч їх майже не ворушив вітер. Чого ті осики так тремтять і чого їхній шелест такий сумовитий? Я не боюсь на стежині зеленій. Ні, він не боїться. Та все-таки хай би гунар був із ним, якби можна було саме тепер триматися за чиюсь руку. Тіні здавалися темними, як ніколи. Весь світ був непорушний, ніби мертвий. Усі тварини і пташки спали, і всі люди також, тільки він ішов самотою і боявся, дуже боявся на стежині зеленій, а вже ж боявся, не так, як той відважний хлопчик вугляр. Далі ж у лісі аж серце холоне, мовилося в тому самому вірші, і це була правда. А ще Расмус дуже зголоднів. Він засунув руку в кишеню, витяг з коринку і з'їв її, та шлунок однаково здавався порожнім, і він стурбовано думав про те, чи в світі знайдуться якісь добрі люди, що нагодують самітнього хлопця з сирітського притулку, навіть коли через свій рівний чуб він не підходить жодним названим батькам. Расмус був голодний і втомлений треба спробувати знайти якесь місце, де можна було б поспати, ще не зараз. Зараз йому ще не можна відпочити, він мусить відійти якомога далі від Вестергаги, поки настане день, поки там помітять, що його нема в ліжку. А коли помітять, який там щениця переполох, може шуліка пошла пішла на пошуки поліцію? Від цієї думки Расмус знов заквапився. Засунувши руки в кишені, нахилившись уперед, він біг підтюбцем і дивився тільки поперед себе. Намагаючись не звертати погляду в бік, де залягали глибокі тіні. Так він тікав, відчуваючи себе страшенно самітним, і йому здавалося, що його втечі не буде кінця. Коротка літня ніч стає довгою, коли хтось мандрує дорогами, мандрує цілу вічність, поки ноги перестають його слухатись, поки в нього самохідь упадають повіки, і він іде такий сонний, що голова хилиться додолу. Настає світанок, сонце кидає перше проміння між дерева, але він не помічає цього. Іскриться трава, павутиння, блищать краплі роси на листі приворотня. Хто зна куди зникає легенька ранкова імла, а на вершечку найближчої берези сидить ранній дрозд і виводить свої перші радісні трелі. Але він їх не чує, бо він стомлений і сонний. Невимовно сонний. Та ось подорожній нарешті надибує невелику клуню, з тих, у яких полюбляють ночувати волоцюги. Вона стоїть посеред луки і всім своїм сірим виглядом, ніби запрошує до себе. У цій порі року такі клуні повні сіна. Расмус на силу відхилив важкі двері. Всередині було тьмяно і тихо і приємно пахло сіном. Расмус глибоко зітхнув, наче аж схлипнув, і впав на сіно. Він уже спав. Расмус прокинувся, бо дуже змерз, і стеблина залоскотала йому в носі. Він рвучко сів, не пам'ятаючи, де він і як сюди добрався, та раптом усе згадав, і з почуття безмежної самоти на очах у нього виступили сльози. Боже, який він нещасний! Бути втікачем виявилося багато важче, ніж він думав. Він уже затужив за вестергайським притулком, за гунаром, за теплою постіллю, і заранковою молочною кашею. Отож, Ерасмус уже оплакував притулок, як утрачений рай. Звичайно, хлопцям тим часом перепадало, але то була менша біда, ніж лишитись у світі самому, як палець, закоцюблому і голодному, як ось він. Крізь щелини просмикувались тоненькі промені сонця. День сьогодні теж гарний, принаймні не доведеться так по-своєнському мерзнути. Расмус був одягнений у сорочку і буденні штани з сірої грубої вовни, які тітка Ольга полатала йому на колінах. Але, однаково, так змерз, що аж зубами цокотів. Найкраще було б лягти і знов заснути, та хіба заснеш у такому холоді? Расмус сидів на сіні і понуро стежив за порошинками, що танцювали в сонячному промінні. Раптом він щось почув почув щось жахливе. Від чого затремтів усім тілом, з голови до п'ят. Зовсім близько від нього хтось позіхнув. Він був не сам у цій повітці, хтось іще спав тут цієї ночі. Расмус злякано повів навколо очима, щоб побачити хто то І помітив, що з-за великої в'язки сіна витикався жмут темного, ледь рудуватого кучерявого чуба. Хтось позіхнув зав'язкою, а потім Расмус почув чийсь голос Ой, Рута, Рута, вночі вдень покута, а вранці справжня скрута. Нарешті з зав'язки вигулькнула ціла голова, ціле обличчя, кругле, неголене, з темною щетиною. Двоє прищулених очей вражено втупилося в Расмуса, тоді кругле обличчя розпливлося в широкій усмішці. Незнайомець на вигляд був зовсім не страшний, і не страшний був його сміх, схожий на куряче куткудакання. Засміявшись, він сказав. О, моє шанування, моє шанування, невпевнено відповів Расмус. Чого ти такий наляканий? Думаєш, я їм дітей? Расмус промовчав, і незнайомець повів далі. Що ти за один? Як тебе звати? Расмус. Голос його був ледь чутний, він боявся відповідати, боявся й мовчати. Расмус, он як Расмус, мовив неголений чоловік і задумливо кивнув головою. Ти втік із дому? Ні, не втік із дому, відповів Расмус, не вважаючи, що бреше. Адже Вестергага не була його справжнім домом. Як цей неголений чоловік міг подумати, що зі справжнього дому можна втекти? Та не бійся так. Я ж казав, що не їм дітей, знов мовив неголений. А ви, дядьку, втекли з дому? обережно спитав Расмус. Неголений засміявся. Дядьку, хіба я схожий на дядька, а? Чи я втік із дому? Так, так, ти вгадав. І він засміявся ще гучніше. То ви, дядьку, волоцюга? спитав Расмус. Будь ласка, не зви мене дядьком. Моє ім'я Оскар. Він підвівся з сіна і размус пересвідчився, що він такий волоцюга, бо одяг у нього був геть зім'ятий, і картатий зношений піджак, і штани, що обвисали на ньому з усіх боків, він був високий, широкоплечий, на вигляд дуже лагідний, а коли сміявся на неголеному обличчі в нього блищали білі, як сніг, зуби. Кажеш, волоцюга, ти чув, коли про райського оскара? Це я. Райський волоцюга і справжня божа зозуля. Справжня божа зозуля. Расмус почав прикидати, чи, бува, цей волоцюга не з'їхав з глузду. А чого ви, божа зозуля? спитав він. Оскар глибокодумно наморщив лоба. Треба ж комусь бути нею. Хтось мусить стати волоцюгою і бути справжньою божою зозулею, бо хоче, щоб були й волоцюги. А він хіба хоче цього? Недовірливо спитав Расмус. Хоче, запевнив його Оскар. Коли вже він уклав стільки праці, так мозолився, щоб створити цілу землю, то хотів, щоб на ній було все втямив. А який же вигляд мала б земля, якби на ній було все, крім волоцюг? Оскар задоволено кивнув головою. Справжня Божа зозуля, отожбо! бо. На цьому слові Оскар засунув руку в рюкзак, що лежав поряд із ним на сіні, і витяг щось, загорнуте в газету. Тепер годиться поснідати. Від такої мови Расмус відчув, що його шлунок аж скорчився з голоду. Він так хотів їсти, що ладен був жувати сіно, наче бичок. Я ще маю там на дворі пляшку молока, повів далі Оскар. Він спритно скочив із сіна, підійшов до дверей і відчинив їх навстіж. Двері зарипіли і поволі захиталися на завісах. Від них до клуні простяглося широке полотнище сонячного світла. Оскар зупинився в тому світлі, потягся і зник на дворі. Проте скоро повернувся, тримаючи в руці добре заткнуту літрову пляшку з молоком. Отже, тепер годиться поснідати, ще раз сказав він і зручно вмостився на сіні. Він розгорнув газету і витяг із неї бутерброди. Великі, товсті бутерброди з житнього хліба. Він узяв один і, задоволено, мурмочучи, вп'яв у нього зуби. Расмус побачив, що на хліб накладено сала, а кращої їжі за сало він не знав. Видно, Оскар також любив сало. Він жував, тоді любовно оглядав бутерброд і знов заходжувався жувати. А Расмус аж зблід із голоду. Він намагався дивитися кудись інде, але не міг. Його очі невблагано притягали до себе бутерброди, і він відчував, що в роті в нього збирається слина. Оскар перестав жувати. І він схилив набік голову і зацікавлено глянув на Расмуса. Ти ж, мабуть, не їси такої простої їжі, як сало, мовив він. Такі, як ти, певне, їдять на сніданок молочну кашу з родзинками, еге ж? А може, все таки з'їси сала? Хіба можна відмовитись від райських ласощів, коли їх тобі пропонують? Так, дякую, відповів Расмус, ковтаючи слину. Дякую, з'їм, якщо ваша ласка. Оскар мовчки простяг йому скипку хліба розкішно товсту, розкішно довгу, з двома шматками сала. Расмус підніс її до рота і відкусив. О Боже, яке ж смачне солоне сало з житнім хлібом! Він аж очі заплющив з утіхи. На, ще й молока, сказав Оскар, і Расмус розплющив очі. Оскар дав йому бляшаний кухлик, повінця повний молока, і він заходився пити його великими ковтками. У животі в нього похололо, і він ще дужче змерз, але не зважав на те. Він пив далі, поки в кухлику не лишилося ані краплі. Дати ще бутерброд? спитав Оскар і підсунув йому новий шматок хліба з салом. А можна, не шкода? Можна, будь ласка. Мовив Оскар. Сільські господині не скупії. А ця, що мені їх дала, мабуть, відчувала, що я зустріну тебе. Вони мовчки сиділи на сіні і жували бутерброди, аж поки з'їли все до останньої крихти. Допили вони й молоко, і в Расмуса в животі стало ще холодніше, ніж було досі. Він був наїдений, але весь тремтів. Щиро дякую, сказав Расмус. Я зроду не їв нічого смачнішого. Але ти геть посинів, мовив Оскар. Швидше велась звідси, щоб трохи зігрівся. Оскар підвівся, закинув на плечі рюкзак і рушив до дверей. Расмус побачив його високу, огрядну постать на тлі відчинених дверей і збагнув, що він хоче йти. Його вжахнула ця думка. Оскар не повинен піти і залишити його самого. Оскаре! Покликав він такий наляканий, що на силу вимовляв слова. Оскаре, я теж хочу бути райським волоцюгою. Оскар обернувся і глянув на нього. Ні, таким, як ти, не можна волочитися дорогами. Такі, як ти, повинні сидіти вдома з татом і мамою. У мене немає ні тата, ні мами, сказав Расмус. Ох, як Оскар не розуміє, що він дуже самітний. І не зглянеться над ним. Він схопився з сіна і кинувся до волоцюги. У мене немає ні тата, ні мами, але я шукаю. Він схвильовано схопив Оскара за руку. Можна мені ходити з вами, поки я шукатиму. Що ти шукаєш? спитав Оскар. Шукаю когось, хто б захотів узяти мене, відповів Расмус. Як ви гадаєте, чи все-таки хтось захотів би взяти хлопця з рівним чубом? Оскар збентежено дивився на худеньке, веснянкувате, схвильоване личко, очікувально звернене до нього. Думаю, знайдуться такі, що захотіли б узяти хлопця з рівним чубом. Головне, щоб той чуб був чистий. У мене він чистий, запевнив Расмус. Ну, майже чистий, додав він, бо, мабуть, важко бути чистим, коли ти втік з притулку. Оскар суворо глянув на нього. Ану, будь такий ласкавий шпар, звідки ти взявся. Расмус опустив очі і почав копирсати землю великим пальцем ноги. Із Вестергаги, сиріцького притулку, але я не хочу вертатися туди, з притиском заявив він, уже збагнувши, що недавно палко мріяв знов опинитися там. Тепер Расмус знав тільки одне він хоче мандрувати з Оскаром. Хоч іще не минулої години, як уперше його побачив. Чого ти втік? спитав Оскар. Зробив щось погане. Расмус іще завзятіше закоприсав пальцем землю. Так, відповів він і кивнув головою. Я вилив воду на панну шуліку. Оскар засміявся, але відразу споважнів. А ти не з тих, що мають липкі руки, га? Ти нічого не поцупив? Поцупив. Провинно мовив Расмус. Ну, то ти мені не товариш, сказав Оскар, коли під час мандрів крадеш, усе пропало. Не встигнеш і чхнути, як опинишся в поліції. Ні, я не можу взяти тебе з собою. Расмус розпачливо вчепився в нього. Любий Оскаре, не допоможе тобі ніякий любий, сказав Оскар. Що ти поцупив? Расмус знов закоперсав пальцем землю. Скоринку хліба. Тихо мовив він. Коли мав тікати, щоб було щось на дорогу. Скоринку хліба? Оскар так зареготав, що аж зуби заблищали. Скоринка не рахується. Расмусові відлягло від серця. То можна мені стати справжньою Божою зозулею? Можна. Такий дріб'язок, як скоринка, на заваді не стане, відповів Оскар. То я буду вашим товаришем. Спитав далі Расмус. «Хм, трохи пройдеш зі мною, а там побачимо, чи нам добре буде разом. Дякую, любий оскаре, втішився Расмус. Мені вже добре разом. І вони рушили в дорогу. Сонце стояло ще низько. Село струшувало з себе сон, десь далеко співав півень, гавкали собаки, дорогою проторохтів порожній драбинястий віз. Який тягла пара худих коней. Заспаний наймет стояв на возі і вимахував батогом. Може, ми гукнем його і спитаємо, чи він би не підвіз нас? запропонував Расмус. Тут ти не гукай, поки що сиди тихо, хто зна. Може, панна Шуліка так любить тебе, що послала поліцію, щоб вона перевела тебе назад до притулку. Ви так гадаєте? спитав Расмус і знов затремтів з холоду і зляку. Ні, кілька днів вона буде спокійна, бо думає, що ти повернешся, як зголоднієш. Але я не повернуся, мовив Расмус. Він позіхнув на весь рот і винувато додав, і я цієї ночі майже не спав. Він був сонний і стомлений, але не хотів бути тягарем для Оскара, що йшов безжурно сягнистим кроком. Он як, ти не виспаний. Оскар пильно глянув на виснаженого, посинілого хлопчика, що під тюбцем біг поряд, намагаючись дотримати його кроку. Зараз ми знайдемо таке місце, де ти зможеш зігрітися і поспати. Хіба серед дня сплять? здивувався Расмус. Я щойно встав. Волоцюги сплять, відповів Оскар. І тоді Расмус збагнув, що означало бути волоцюгою. Коротка мить осяяння, і він збагнув усю дивовижу цього нового життя. Кожен може робити саме те, що хоче, може їсти, спати, мандрувати, як йому випадає. Він вільний, щасливо вільний, мов пташка в лісі. Сп'янілий від свого відкриття Расмус дріботів поряд із Оскаром. Він уже почував себе волоцюгою, розглядав усе навколо очима волоцюги, він бачив дорогу, що лагідними закрутами пролягала вдалину, і вабила новими таємницями за кожним закрутом. Бачив зелені пасовища, де в промінні ранкового сонця мирно ремигали корови, бачив червоні селянські хати. На причілках яких прочумані зісну наймички мили дійниці, а наймити набирали воду в жолуби для коней. У хатах плакали діти, на прив'язі скавчали собаки, а в хлівах ревіли отелені корови, що просилися на двір, на пасовисько. Він дивився і слухав усе це як волоцюга, і сприймав його як волоцюга. Поряд із ним ішов Оскар, щось бадьорому гикаючи. Зненацька він звернув з дороги і зупинився на сонячній галяванці між кількома високими кущами ялівцю. Тут ти можеш попустити вішки», сказав Оскар. Тут затишок, осоння, і з дороги тебе не помітить жодна пика. Расмус позіхнув, але від раптової тривожної думки так і застиг з роззявленим ротом. Оскаре. Ви не підете від мене, коли я засну?» Оскар похитав головою і тільки сказав Спи, спи. Расмус кинувся на землю. Він ліг до лілиць, уткнувшись носом у куточок зігнутої руки. Сонце приємно гріло його, і він відчув, що засинає. А ще, засинаючи, відчув, що Оскар укрив його своїм піджаком. Тепер йому вже не було холодно. Він лежав на килимі з пахучого чебрецю. й також задухмянів, коли його пригріло сонце. Пахло літом, так, пахощі чебрецю й розігрітого на сонці ялівцю, до віку означатимуть для Расмуса літо і мандрівку дорогами. Над його головою задзищала бджола він на силу розплющив одне око, щоб поглянути на неї. І побачив її Оскара, що сидів поряд і жував стеблину. Потім він поринув у сон. Далі буде. Якщо вам подобається слухати про Расмуса Волоцюгу, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!